ДБР повідомило підозру членам злочинної організації під керівництвом Гринкевича, які завдали збитків державі на майже мільярд гривень. Встановлено, підприємець створив злочинну організацію для протиправного заволодіння бюджетними коштами. Він уклав договори з Міністерством оборони України на постачання неякісного військового одягу. Зокрема, компанії львівського бізнесмена уклали 23 договори на постачання Міністерству оборони одягу на понад 1,5 мільярда гривень. П'яти членам злочинної організації повідомлено про підозру, їх вже затримано та вирішується питання щодо обрання їм запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Санкції статей передбачають покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 12 років із конфіскацією майна.